Окей. Знімаємо. І так, сьогодні я отримав новий філамент. Тепер буде не тільки чорний. Давайте подивимось. Замовляв у національного виробника. Отримаємо національного виробника. Так. Параметри друку. АБС. Ось такий рожевий. Будемо друкувати рожевий. Зроблено в Україні. АБС плюс сіренький, все завакумовано. Тут маленький такий шматочок звичайного АБС силікагелем. О, типу гнучкий, ось такого сиреневенький. І ось такий типу 90 біленький. І пакетики. І ще один. АБС звичайний, ось такий жовтенький. Будемо друкувати.